Кам'яна та йодована сіль повертається на полиці магазинів. Мережа супермаркетів «Сільпо» отримала 300 тонн найпопулярнішої нині приправи від підприємства «Артемсіль». Її залізницею вже привезли на склади, тож днями товар з'явиться в продажу. Нагадаємо, ажіотаж довкола солі виник у квітні, коли відбулись активні бойові дії біля копалень у Донецькій області. Українці за лічені дні розкупили декілька тисяч тонн, що зберігались на складах великих торгувальних мереж. В той же час в Центрі протидії дезінформації при РНБО повідомляли, на солі намагались заробити і спекулянти. Все це вплинуло і на її вартість. У Вінниці на виникнення дефіциту відреагували миттєво. За сприяння міської влади отримали вантаж солі з-за кордону. В першу чергу його розподілили між виробниками продуктів харчування. Частину передали вінницьким магазинам. Сьогодні на їхніх полицях імпортна сіль в асортименті. І, як запевняють в торговельних мережах, перебоїв із постачанням в сезон консервації не буде.